Одеській юридичній академії відбувся тренінг з підготовки фахівців-тестологів. Його ініціювали Міністерство освіти і науки України спільно з міжнародною громадською організацією «Універсальна екзаменаційна мережа». Фахівці будуть залучатись до розробки тестових завдань для єдиного фахового вступного випробування до магістратури «Справа». Сьогодні ми проводимо такі навчання в місті Одеса для представників університетів з міста Одеса та міста Вінниці. Це є Вінницький національний аграрний університет, Донецький національний університет імені Стуса і університети міста Одеса, які готують правників. Це провідні викладачі 8 дисциплін, які виносяться до другого блоку єдиного фахового вступного випробування, які делеговані адміністрацією власних університетів. Одеська юридична академія як флагман у сфері вищої освіти приділяє особливу увагу підготовці спеціалістів, які можуть конкурувати на ринку праці. На базі Національного університету Одеська юридична академія за підтримки ініціативи президента університету Ківалова Сергія Васильовича було створено відділ тестології, до складу якого входять провідні фахівці університету. Діяльність відділу спрямована на розробку тестових завдань, які використовуються під час проведення практичних занять у студентів для перевірки якості їх підготовки і засвоєння знань, а також основне – це з метою підготовки до єдиного фахового вступного іспиту «Справа» на магістратуру. Вступний іспит «Справа» передбачає тестові завдання з 8 базових правничих дисциплін. Це тренінг з основ тестології, і ми його проводимо для викладачів правничих шкіл, для того, щоб вони стали, по-перше, більш усвідомлено і якісно розробляти тести в своїх університетах, але головним чином ці люди, які є випускниками цих тренінгів, приймуть участь в створенні єдиного фахового вступного випробування, яке вже четвертий рік в Україні проводиться для вступу в правничу магістратуру. Зазначимо, що в Одеській юридичній академії протягом кількох років діє Центр оцінювання якості освіти. Основним напрямом діяльності будь-якого навчального закладу є забезпечення якісної освіти. У зв'язку з цим в Національному університеті Одеська юридична академія приділяється велика увага перевірці якості освітніх програм і підготовки студентів. У зв'язку з цим було створено спеціальний відділ якості освіти, який спрямований на перевірку якості навчальних програм, за якими готуються студенти різних факультетів університету, щодо їх доцільності, щодо їх ефективності і відповідності потребам практики. За результатами навчання фахівці, які пройшли тренінг, отримали відповідні свідоцтва про підвищення кваліфікації.